Як зараз вигідно переказувати кошти за кордон та на брокерський рахунок? Мене звати Лариса Мошківська, фінансовий планер iPlan.ua. І в цьому відео ми поговоримо про актуальні і вигідні методи переказів. Revolut і Wise стали ще більш обмеженими для українців. Наразі неможливо відкрити рахунок і картку, якщо не підтвердити іноземну адресу. TransferGo зі свого боку підняв комісії настільки високо, що користуватися ним стало просто нераціонально. То які способи досі працюючі? Якщо у вас є карта Wise або Revolut, тоді у вас більше варіантів. Методи P2P, Google Pay або Apple Pay. Якщо карти немає, тоді Wise дозволяє вказати українську адресу і робити перекази через трансфер. Це кнопка «Send» в застосунку. Робочий метод оплати при цьому лише Google Pay, і карта банку має бути на системі MasterCard. Є поодинокі випадки, коли Wise приймає платежі із Visa, але частіше за все клієнтам не вдається здійснити такий переказ. Враховуючи, що монобанк переходить на Visa, то для Wise потрібно буде використовувати інші банки. З MasterCard досі працюють CredoBank, Pump, Ощад, SenseBank, Укргазбанк, Credit Agricole, Abank та інші. Комісія складе приблизно 1,4%. Повний перелік банків і актуальних платіжок можна перевірити на нашому сайті iPlan.talks. Посилання буде в описі під цим відео. Якщо все ж таки Wise вам не підходить, наприклад, у вас Apple Pay, або ви користуєтеся іншими банками, тоді можна використовувати платіжку Gnome. Вона відкриває рахунки на українську адресу. І тут можна робити переказ через P2P, тобто з карти на карту. Зауважу, що валюта обов'язково має бути євро. Комісію 1% поки що дають такі банки, як Моно, Пумп, Приват до лютого 2025 року і банк «Власний рахунок». Інші банки беруть 2% або більше. Геном також бере щомісячну абонплату 5 євро, якщо на рахунку є кошти. Ще є і інші методи, типу Zen або PayPal, але в цьому відео ми говоримо саме про вигідні перекази з комісіями в межах 2%. Для клієнтів iPlan ми підбираємо маршрути залежно від наявних банків, від розміру суми переказу і від можливостей. Якщо вам потрібна така допомога і загалом допомога в формуванні плану інвестицій, то приходьте на консультацію. Нагадаю про лінк на калькулятор платіжок, він в описі під цим відео. Не забудьте про лайк і пишіть свої питання в коментарях.